Як розповідають у Державній податковій службі, сьогодні для підприємців створені усі умови для спрощеної процедури декларування та сплати податків. В 16 із 17 органів Державної податкової служби області відкрили центри обслуговування платників податків. У таких центрах людям надають весь комплекс податкових послуг – від реєстрації до безкоштовного програмного забезпечення для подання податкової звітності в електронному вигляді. Віднедавна запрацював і новий проект «Пульс податкової». Сервіс дає можливість оперативно усунути труднощі, що виникають в процесі спілкування суб'єктів підприємницької діяльності з посадовими особами ДПС, ну, в першу чергу ДПС області. Розгляд звернень, що надходять на телефонну лінію, перебуває на моєму личному особистому контролі щоденно. З початку року від платників податків Тернопільщини на сервіс податковий, пульс податкової надійшло 14 звернень, які оперативно були розглянуті та вирішені по суті. Аби спростити адміністрування податків, кажуть Державній податковій службі, зараз продовжується вдосконалення податкового законодавства. Що стосується єдиного податку, підприємці можуть переходити як з меншої групи в більшу, так і навпаки. Також скасовані штрафні санкції для платників єдиного податку 2012 року. Напередодні Дня підприємця, яке святкуватимуть 2 вересня, сьогодні у Державній податковій службі нагороджували кращих платників податків. На сьогоднішній день ми вирощуємо дуже багато різних квітів: тюльпани, гвоздички, троянди, лілії. Дуже багато. У нас дуже хороші теплиці, дуже різні квіти. Ми це продаємо в магазинах. Взагалі клієнти наші задоволені. І це на сьогоднішній день, скажу, для нас це дуже велика подяка від людей, звичайно, від адміністрації. І будемо старатися працювати ще краще, щоб, скажу, оправдати ту, скажу, нагороду, яку я сьогодні отримала.